Суддя Андрій Чудик розповідає, станом на 11 годину є дві перемоги. Є вже одна дострокова перемога шляхом двох нокдаунів. Є одна дострокова перемога з дачею спортсмена. Тобто високий рівень досить демонструють спортсмени. Учасник бойових дій в Афганістані, керівник військово-спортивного клубу «Омега» Держприкордонслужби України з Житомира каже, його вихованці завжди беруть участь у цих змаганнях. У вашій області, в принципі, проводиться тільки на честь вшанування героїв Небесної сотні, афганської війни. От змагання іменно от в вашому регіоні проводяться, в Хмельницькій області. Отакі масштабні, де залучається дуже багато таких клубів військово-спортивних, да, патріотичних клубів, які займаються рукопашним боєм, початковою військовою підготовкою. У цьому поєдинку переміг Іван Федоровський, кандидат у майстри спорту, курсант Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. Складного під час бою було те, що було тяжко виконати певний кидок, адже суперник також підготовлений. Я раніше брав участь у подібних змаганнях з рукопашного бою. Вони загартовують мій характер. Суперник, в принципі, був не складний, але потрібно більше тренуватися. Всі змагання розвивають швидкість руху, потенціальні розвідки. Ну, так само захист від посторонніх людей та від нападаючих. У відкритому чемпіонаті Хмельницької області беруть участь 600 спортсменів з різних регіонів України, каже організатор змагань, голова обласної федерації рукопашного бою та самооборони Гарій Осідлевич. На наших змаганнях присутньо 16 команд і майже 600 чоловіка версії учасників. Ми проводимо змагання в двох версіях. Це версія легкий контакт до першої технічної дії і версія дозований контакт, де застосовується кіткова техніка, бойові та задушливі прийоми. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.